Без угла взялася за жінок, говорить про проблеми обліку від Генштабу через негатив, говорить про те, що шукають вони в Європі свої інтереси романтичні замість того, щоб воювати, хоча ми прекрасно знаємо, що дуже багато жінок сьогодні залишаються на передовій, боронять українські кордони. Є тут певний дисонанс, власне. Могли би жінки начебто замінити всіх тилових працівників, ще додає Безугла в своєму дописі, про що ще я не сказала, щоб останніх відправити на фронт. Отже, до чого ці розкольні заяви? Ви знаєте, мені іноді важко зрозуміти логіку пані Безуглої. Хоча іноді вона дійсно, от як у випадках з Залужним, коли вона намагалась його конструктивно критикувати. Я зараз не хочу згадувати про якісь там фотографії з журналістами там, чи ще щось, що вона там писала. Це коли от переходять на особистості, це тому от, не моя справа, не справа експертну оцінку цьому робити. А от те, коли вона казала за проблеми в мобілізації, коли вона казала про ТЦК, коли вона казала про ВЛК і інші, так би мовити, да, там питання і по відпусткам і так далі, тому подібне, вони ж, в принципі, визнаються насправді військово-політичним керівництвом нашої країни. Ну от, а що це за ініціатива відносно такої, скажімо, да, мобілізації, як названо жінок. Мені здається, що вона все ж таки якось дуже радикально, да, подає цю ініціативу. Якщо б це робити більш м'яко, якщо б це робити більш делікатно та помірковано, то нічого поганого в тому, щоб жінки ставали на облік, немає. І це вам скаже будь-який військовий, який займається серйозно стратегічним плануванням. І про це, до речі, говорив і Залужний, і багато хто за ці майже 2 роки війни. Є такі спеціальності, які, ну, в яких насправді це здебільшого на 90%. Це тилові спеціальності, от, але які надзвичайно важливі зараз, коли є дефіцит кадрів. Це і медики. Якщо там жінки, можливо, якихось, да, спеціалізуються в електроніці, спеціалізуються в безпекових питаннях, то я вам скажу, що жінки нічим не гірше насправді, ніж не чоловіки. Це абсолютно очевидно. Але, власне, пане Олексію, я від себе зазначу, що будь-які конструктивні заяви, навіть якщо вони лунають від пані Безуглої, що не зовсім конструктивно від неї виходить, так, вони, наприклад, не мають стосуватися чужого особистого життя, яке влаштовується чи не влаштовується в Європі. Ну, це як мінімум по-перше. Тобто тут нам не доводиться говорити тільки про облік, розумієте? Ми говоримо про девіації, які розколюють суспільство, які викликають певний резонанс, і навіть якщо згадувати ситуацію Залужним, то конкретно дискредитують Збройні Сили України і не можу не зазначити про це. Ні, я з вами погоджую, що відносно там влаштування, як вона написала, там щось особистого життя, ну це щось вона трохи не туди заплила, не за ті буйки заплила, якщо так можна сказати, да? Ну це зовсім не про те, і я думаю, жінки їй самі перш за все пояснюють, хто і що, і як, і коли, і де має влаштовувати. Тому, ну дивіться, як на мене, як політик, звичайно, вона цього не має робити. Це не конструктивно, це навіть не етично, давайте так, по великому рахунку. Просто як жінка, ну як фізична особа, ну можливо, да, кожна людина має право на якесь висловлювання. Але тоді нехай вона розділяє, що це пише Безугла жінка, а оце пише Безугла депутат Верховної Ради, член комітету з нацбезпеки, да, ще й заступник відповідно керівника. Тут абсолютно питань немає. Я просто хотів, можливо, відносно цього обліку, да, тому що, ну, як скільки не читаю резонансних заяв Безуглої, я завжди в них знаходжу якісь, ну, в принципі, якісь розумні слова. Що стосується навіть десь критики. І в даному випадку я також побачив, що, можливо, вона хоче допомогти в плані пояснення, що так, жінки, нічого поганого, щоб стати на облік, немає. Тим паче в ключових спеціальностей, тим паче про це вже ми говоримо майже 2 роки. Бо це не означає, що жінка піде воювати.
Більше того, це не означає, що жінку не призовуть навіть в тил працювати. Ні, просто держава має знати, на кого вона має спертись в крайньому випадку. У нас воєнний стан і розігрувати тут постійно демократію, да? Ну якось на мене також трошки недоречно. Нам перш за все потрібно вигравати у ворога, і кожен має давати ту корисність відносно цієї праці на перемогу. Хто скільки може, і що може, і в чому він найбільш корисний. Да? Знову ж таки, про роботу на руку ворогу. Мар'яна Безугла – людина, яку читають росіяни, і російські пропагандисти охоче фігурують і маніпулюють будь-якими заявами. І в будь-якому разі вона не може бути просто жінкою, бо вона ж вже обіймає таку посаду і вже є в першу чергу українською нардепкою. Якщо вона зазначає в пості, от припустимо, да, що пише як жінка, ну, тоді тут якби... Я просто хочу, пане Олексію, я хочу з вами поговорити про те, наскільки це може вплинути на настрої серед українців, наскільки це дійсно може грати на руку ворога, от такі заяви, наскільки це може розколювати суспільство. Чи, на вашу думку, не варто придивитися Службі безпеки України до заяв Безуглої щільніше на даному етапі? Так Безугла реформує Службу безпеки України під час діяльності свого комітету. Я розумію, але як вона вчиняє? Ну, дивіться. Як на мене, ну, я при всій резонансності її заяв, я ніколи не бачив, що вона несла якусь там реальну загрозу, да, там, дестабілізації через коло. Єдине, що, звичайно, ці її заяви, ну, нехай вона когось собі помічника візьме, якогось, який зможе координуватися, який зможе десь підчищати її ці слова. Ну, дивіться, от відносно того, що вона каже, що от якщо жінки все стануть на облік, то тоді і кордони можуть відкритися, да? І для чоловіків, і для жінок. Це відверта несенітниця. Ну це абсолютно несенітниця, тому що от буквально Буданов, я думаю, до Буданова немає недовіри, правильно? Зазначив от буквально найсвіжіший його коментар про те, що без мобілізації в Україні ми не обійдемось. І те, що там перші, да, дійсно півроку було величезна кількість мобілізованих, була величезна кількість людей біля військкоматів, але, ну, давайте будемо відверті, ці часи завершились. І військкомати, Збройні Сили мають шукати інші альтернативні способи рекрутингу. Це може бути і через приватні компанії, як зараз відбувається вже згідно там реформи Умєрова, да? Це може бути якісь такі акції цільові, як робила, припустимо, Нацпол з гвардією наступу, да? І рекрутинг через СНАПи на місцях. Тоді, до речі, дуже вона ефективна була і по всій країні. Дуже багато людей змогли насправді так рекрутингувати саме в цю гвардію наступу, а не безпосередньо, скажімо, через військкомат і традиційне там розподілення. Да? Ну, тобто все має працювати. Зараз важко насправді сказати, що ефективніше. Рекрутинг, пряма мобілізація чи цільові кампанії від конкретних міністерств. Все має працювати паралельно. Але чи відкриються кордони для чоловіків? Ну, при всій повазі до слів пані Безуглої, я не думаю, що це найближчим часом реалістична перспектива. От якраз, пане Олексію, дещо додам для наших глядачів деталей. З останніх заяв Кирила Буданова, очільника Головного управління розвідки України, сьогодні в силах оборони перебуває більше 1 мільйона осіб, тобто 1,1 мільйон бійців. І, як заявив сам Буданов, ніякий рекрутинг такі об'єми покрити не може, тому якраз мова йде про мобілізацію. Давайте підсумуємо коротко, наскільки посилення мобілізації, які приносить для нас перспективи, якою буде реакція народу, на вашу думку, і, власне, що ми побачимо в результаті? Ви розумієте, от як на мене, трішки маніпулятивно казати про підсилення мобілізації. Да? І от якраз, якщо ви говорите про використання росіянами деяких висловів і реплік, як ІПСО, на Російської Федерації, то от саме це формулювання якраз найкраще буде використано російськими ІПСО в вигляді підсилення мобілізації. Насправді ніякого підсилення мобілізації немає.
тому що насправді ми не виконали лише мобілізаційні показники минулих періодів. Тому йде скоріше мова про таку реформу мобілізації, трансформаційну реформу мобілізації на покращення якості, на збільшення діалогу між ТЦК, між військовими та громадянським суспільством, на відновлення довіри, тому що ми ж бачили, скільки кейсів корупційних було з боку ТЦК, з боку, відповідно, ВЛК, коли ці от колективні Борисови витворяли, там продавали ці білі білети тисячами і в Одеській, і в Одеському регіоні, і по іншим регіонам нашої країни. Ну тому насправді, якщо ми говоримо про мобілізацію, ми маємо говорити про те, що цей компонент рекрутингу, цей компонент мобілізації і цей компонент контролю над вчиненням злочинів в цій сфері. І не тільки тим, хто отримує там чи вимагає хабарі, як там працівники ТЦК обвинувачують наші правоохоронні органи, абсолютно законно, до речі, але і тих людей, які дають ці хабарі. Тобто в даному випадку конкретно це підслідність Державного бюро розслідувань, яке ефективно працює з цими питаннями, ми знімаємо від цього капелюха, але це має бути абсолютно збалансована політика. І говорити про те, що підсилюється мобілізація, є абсолютно некоректно. Вона йде своїм чином. А те, що потрібно покращувати зв'язок, припустимо, і діалог, перш за все, з органами місцевого самоврядування, які краще знають, який бізнес працює на території. В них багато інформації відносно мобільності того чи іншого населення, в тому числі, до речі, внутрішньопереміщених, які деякі умисно не стають на облік в місцях, куди вони нам приїжджають для того, щоб уникати мобілізації. От насправді ще є велика ніша, куди підвищувати якість тих мобілізаційних процесів, які вже йдуть давно. Власне, на них суспільство вже реагує паралельно з тим, ще й негативно. Дуже багато прецедентів, коли правопорушення плутають навіть із діяльністю ТЦК. Про одне з таких я хочу розповісти нашим глядачам і обговорити з вами, пане Олексію. Адже громадянин ображав адміністратора готелю, пошкодив стіни номера та нецензурно лаявся. А українці помилково сприйняли затримання чоловіка як мобілізацію. У поліцію надійшов виклик про агресивну поведінку мешканця готелю. Патрульні вирішили застосувати фізичну силу та затримали порушника. Ним виявився солдат однієї з військових частин. Врешті військовослужбовці, що допомагали екіпажу поліції, до ТЦК непричетні виявились. Я також нагадаю, що вчора мережею поширили відео зі Львова, на якому чоловіка нібито скрутила поліція та військові. Тобто ми вже бачимо певні інсинуації на темі ТЦК, і до цього з'являлися кілька відео в темному провулку чоловіка, начебто пакували в автомобіль, і там навіть була стрілянина, образи жінки якоїсь. Я думаю, ви бачили всі ці відео. Тобто, тема суспільство хвилює, і ми бачимо певні перекоси. Навіть там, де не є якихось правопорушень з боку ТЦК, так, то люди вже їх там бачать. І як з цим боротися, враховуючи не підсилену, а своїм ходом ідучу мобілізацію? Публічність, відкритість. Те, про що ми з вами вже говорили. Чим більше Збройні Сили України, які відповідальні за мобілізацію, ну, ТЦК з їхньому підпорядкуванні знаходяться, як і ВЛК, чим більше будуть прозоро спілкуватися з людьми, а не закриватися, прикриваючись воєнним станом, тим таких інцидентів і прецедентів буде менше. До речі, саме через відкритість і публічність багато з працівників ТЦК, які, ну там, припустимо, роздавали повістки, да, по всій країні, почали працювати в межах правового поля. Ну, ці ситуації ж на Західній Україні, на Одещині, це ж були не фейки. А коли людину затримали під час незаконного перетину кордону, потім передали в ТЦК і там тримали, здійснюючи з нею тортури. Це ж також не фейк. Це абсолютно конкретні кримінальні провадження, які порушені по цим фактам Державним бюро розслідування. І ці працівники військової частини вже, наскільки я пам'ятаю, навіть взяття під варту від них є запобіжний захід суду здійснений. Тобто, в якийсь момент
на якийсь момент там публічність зіграла в плюс от відновленню, да, от в до громадському контролі, да, над діями ТЦК, і відновленню певної довіри. От і тепер дійсно ми можемо ставити під сумнів здебільшого фейки, або ну коли такі помилки, як в даному випадку, да, які демонстрували щойно на ефірі, це ж не фейк, а це просто помилка, да, так би мовити. Це думали, що це одне, мобілізація, а виявилось, це ну абсолютно інше. Але така помилка створює загальний фон і загострює, да, ситуацію, власне. Правильно. І от насправді наша справа, от експертного середовища, вас як журналістів, розвінчувати ці міфи і показувати нашим громадянам, що не завжди, якщо це розганяється, то це правда, а це дуже часто може бути або фейк, або помилкова інформація, або, що найгірше, от ми вже з вами це говорили сьогодні не один раз, умисно ІПСО, яке розганяється ворогом, а вони будуть це робити. Тому що, ну давайте так, мобілізація – це ж не… Ну, це ж не виключно позитивна якась процедура, да? Це процедура в будь-якому випадку пов'язана з реалізацією конституційних прав. Причому з правом примусу, в тому числі, от вам як юрист, да, от говорю, коли мова йде про примус, ну, то розраховувати, що всі із задоволенням підуть воювати, я думаю, розраховувати вже не потрібно. Знову ж таки, перекидаємо місточок до слів Буданова, да, який казав, що перші півроку здебільшого вже пішли всі ті, хто добровольцями хотіли воювати. Тепер треба змінювати підходи. Тепер треба максимально казати людині, що її навички, її досвід буде використаний саме там, де потрібно. І якщо він, припустимо, там електрик, ну, то в нас дуже великий дефіцит електриків. Якщо він механік, то він буде працювати в механічному цеху ремонту нашої бронетехніки, а не йому завтра дадуть автомат і відправлять на передову. От цього діалогу, цієї відкритості і прозорості насправді зараз все одно трішки не вистачає. Хоча треба віддати належне, з приходом нового міністра, ну, якісь якісні зміни в мобілізаційній темі вже прийняті. Ну і в принципі вони публічні. Ми можемо їх аналізувати, і ми можемо бачити, що дійсно вони можуть принести позитивні наслідки. Дякую, пане Олексію. Теза зрозуміла. Це мова про поінформованість. А ми поговоримо з вами ще не тільки про збройну відсіч окупанту, так і не тільки про те, яких фахівців не вистачає нині в українських збройних силах, а ще і про санкційну протидію. Адже Австрія схвалила 12-й пакет санкцій ЄС проти Російської Федерації після того, як українське НАЗК виключила зі списку міжнародних спонсорів війни банківську групу Raiffeisen Bank International. Чорний список України не має юридичної сила, однак має символічне значення – посилити тиск громадськості на Raiffeisen з вимогою піти з Росії. Раніше австрійський банк заявив про готовність зробити такий крок, але цього досі не сталося. Я нагадаю, що у Росії платіжна система Raiffeisen Bank International надає послуги сотням компаній. І що виходить? Україна виключає зі свого неюридичного чорного списку фінустанову, водночас отримує підтримку 12-го пакету санкцій, так, від Австрії, але все ж таки залишається спонсорство сотень російських компаній, з яких, ну, як менше, щонайменше третина, а то й половина спокійно можуть спонсорувати війну. Як ви бачите цю ситуацію? Варто того було? Це ми ж з вами не володіємо всім масивом інформації, плюсів та мінусів виключення зі списку НАЗК, відповідно, Raiffeisen. Ну, потрібно спочати з того, що все ж таки це банк з ключовим пакетом іноземних інвестицій. Ну і це, звичайно, не банк, який у бенефіціарах має відношення до там Російської Федерації чи до Білорусі, припустимо. Да? Це дійсно це австрійці. Те, що вони довго і глибоко співпрацюють з Російською Федерацією, ну це, ну давайте так, це абсолютно очевидно.
В Австрії дуже багато активів росіян. В Австрії багато росіян тримає свої банківські рахунки. І я підозрюю, в тому числі, що і, припустимо, в тому ж Райфайзені. І ми бачимо, наскільки для Райфайзена був цей ринок російський, наскільки він був важливий. Тому так, ми бачимо, що це Realpolitik, і що австрійська сторона, вона зіграла в тому, що потрібно був її голос, в тому числі не тільки за санкційний пакет, я нагадаю, да, але й за голосування відносно відкриття дороги України до повноцінного членства. Також позиція Австрії була важлива. І в даному випадку Австрія, ну, зіграла, розіграла цю геополітичну комбінацію відносно Райфайзена. Я не думаю, що це якимось чином критично відобразиться, скажімо, на нас, не тому, що все ж таки це більше про інтереси самої Австрії, да, і про можливості заробляти на Російській Федерації, на російських активах і стати одним із тих банків, які, в принципі, залишилися, на яких не наклали тотальні санкції, яких не звільнили від свіфта, які можуть працювати з російськими активами. Чи вигідно це? Ну, давайте знову ж таки казати відверто. Так, це вигідно, і отримують вони звідти маржу дуже велику. Але з нашої сторони, чи потрібно було нам допомога Австрії в відкриття нам шляху до Європейського Союзу, так, потрібно. І чи готові ми були на такий розмін? Я думаю, що так, це, ну, власне, так, консенсусу. Цю допомогу ми отримали. Так. Пане Олексію, дуже вам дякую. Дякую за вашу аналітику, дякую за думку, якою поділилися нашим глядачам. Нагадаю, Олексій Буряченко з нами на прямому зв'язку, кандидат політичних наук та виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Дякую. Пока-пока.